Останні вихідні видалися доволі гарячими на буремному сході країни. До обласної лікарні імені Мечникова доправили 3 важкопоранених бійців. Поранення у вояків різного характеру – мінно-вибухові та кульові. Найважче стан у 23-річного Олександра. Він зазнав поранення у селищі Водяне під час розмінування. У хлопця – тяжке поранення голови, опіки обличчя та шиї. Пацієнту проведуть операцію з видалення уламків з голови та обличчя. Про 2 інших лікарі розповідають наступне. Один зазнав мінно-вибухового поранення, інший – ушкодження нижніх кінцівок. Це вже вогнепальні поранення. Обставини цих 2 випадків з'ясовуються. Один з найтяжких – Олександр. Йому 23 роки. Получив ранення в поселку Водяному при розмінуванні. Отримав проїзд. Однако попав на міну ловушку, вона взорвалася, у нього тяжеліше ранення голови, лиця, шиї, ожоги. За ці 2 дні вдалося його привести в порядочок. Сьогодні наші колеги його беруть на операцію. Ми постараємося сьогодні зробити все можливе, щоб він зберіг майбутнє. Він молодий. Старший лейтенант, который 16-го года ушел на фронт, и все делал для того, чтобы нормально служить и защищать Родину. Мы этому помогаем всеми силами.